Дорогі друзі, вітаю вас на каналі оглядів телепередач, який має назву «Телеклуб Оксани Гетьман». І хоч Новий рік уже давно пройшов, то я намагаюся не відставати від Остапчука і Тетяни Попернюк і змінюю свій дивний образ, тому що ми говоримо про шоу «Маска». Отже, сьогодні у відео. Отже, сьогодні у нас розбір наступного випуску шоу «Маска» на телеканалі «Україна». А ви мені напишіть, яка маска вам подобається більше за все. Так от, наступний випуск було названо найвідвертішим. Я так розумію, з долею інтимності. Сонце, наприклад, скине спідницю, і по ній буде видно, що в неї невеличкий животик і доволі невеличкі і груди. Як ви думаєте, злата це все-таки чи ні? Співставимо фігури. Йдемо далі. Дракон буде дихати вогнем. І розберемо одяг наших детективів. Полякова в червоному. Така собі кокетка. А Настя сьогодні сувора. З короткою зачіскою. Ясно, що це перука. З капелюшком. Ну, хлопці не настільки мене цікавлять в контексті одягу, тому що я собі не підбираю гардероб відповідно до зірок чоловічої статі. Я все-таки переглядаюсь на гардероб жінок. Наступний випуск буде присвячений темі кохання. Будуть співати пісні про любов і навіть з такою долею еротики. Жабеня змусить усіх танцювати під пісню «Скібідибла». Також з ним будуть виступати черепашки-ніндзя. І на сцені також будуть образи черепашок-ніндзя. До чого б це? Троянда буде співати «Білі рози», стрілятиме трояндами і у троянди, в білі пелюстки. А також у неї будуть білі троянди кровоточити. Що б це значило по Фрейду? Бо я соромлюсь сама розповідати. Напишіть мені у коментарях, на що це схоже? Червоні плями на білому. Він їх скаже, що захоче собі таку розу, як наша троянда. А Сом співатиме без акценту, натякаючи на те, що він не Ван Дам. А на шпагат сідатиме сонце. Дуже багато уваги буде присвячено Златі Огнєвіч, а вірніше масці сонця. Вона буде співати пісню «Single Lady», буде без спідниці, трошки в іншому костюмі. Ну, костюм майже той, але з іншими аксесуарами. І навіть Полякова кричатиме «Злата!», здогадається. Я думаю, розкриють сонце. Також про вусатого Сома будуть казати, що він рок-н-рольщик. Це здогадається Олег Винник, а ви мені напишіть у коментарях, яка маска вам подобається більше за все. Підписуйтесь на канал, ставте пальчики догори. До нових зустрічей!